17-річна Яна Шалемба готується до чемпіонатів світу та Європи зі змішаних єдиноборств ММА. До складу національної збірної вінничанку взяли після перемоги на всеукраїнських змаганнях, які цими вихідними відбулися у Полтаві. Там спортсменка здобула срібло. Суспільному розповідає, виступала серед дорослих, провела два поєдинки у ваговій категорії 56 кілограмів. Я виступала на чемпіонаті України по дорослих перший раз. Звичайно, дуже хвилювалася. Я доволі легко виборола перемогу. Я виграла задушним прийомом. Слава Богу, все обійшлось без травм. Я рада, що попала в збірну і потрібно більше зараз тренуватися і рухатись тільки вперед. У складі національної збірної зі змішаних єдиноборств серед молоді та дорослих і 20-річний Володимир Бойчук. Він теж срібний призер чемпіонату України. Каже, у Полтаві під час поєдинку отримав травму, тож бій закінчив достроково. У мене був фінальний бій з представником з Львову. Я перемагав поєдинок, проте в третьому раунді під час спроби перевести опонента в партер, наткнувся на його ногу та не зміг продовжувати поєдинок. Я отримав розсічення та не міг продовжувати поєдинок. Лікар зняв з поєдинку. Зараз буду намагатися якнайшвидше відновитися після травми та готуватися до чемпіонату Європи. Чемпіонат України проходив з 7 по 9 квітня. Участь у ньому взяли 250 борців, каже керівник обласної федерації зі змішаних єдиноборств Володимир Соляр. Змагання були відбірковими на чемпіонати Європи та світу. Вінницька федерація досить розвинута. Ми входимо, я б сказав, в трійку кращих, в п'ятірку федерації України. Ми підтвердили цим участі в чемпіонаті України. Ми 2 роки підряд ставали бронзовим призером в командному заліку. Спершу, каже Соляр, його вихованці візьмуть участь у чемпіонаті Європи, який відбудеться восени в Італії. І вже вони стануть перепусткою на світові змагання. Вони будуть приймати участь в категорії «Це молодь», це спортсмени віком від 18 до 20 років. Володимир буде в категорії 52 кілограми. І Яна буде приймати в ваговій категорії до 56 кілограмів. Тренування в нас, як завжди, згідно графіку, щоденно, комусь більше навантаження, комусь менше, хтось підганяє вагову категорію, хтось не робить цього, але тренування проходять в нормальному такому процесі, адже в нас змагання за змаганнями і відпочивати майже нема коли. Дар'я Красовська, Андрій Нестіров, Суспільне новини, Вінниця.